КНР звинуватила США у порушенні її територіальних вод. Міністерство закордонних справ Китаю висловило обурення тим, що американський есмінець пройшов біля штучного рифу Місчів поблизу архіпелагу Спратлі у Південно-Китайському морі. Цей район є предметом територіальної суперечки між Китаєм і його сусідами, зокрема Філіппінами. У Сполучених Штатах же ж наполягають на необхідності забезпечення режиму свободи мореплавання згідно з міжнародними законами. І нагадаю, у липні минулого року міжнародний трибунал визнав, що Китай не має історичного права на спірні території у Південно-Китайському морі, в тому числі і на острови Спратлі.